принесли зі школи, щойно першачкам давали дзвоник своїм випускникам. А тепер даємо цей перший дзвоник для вас, здобувачів освіти 10-го класу. Наталя – одна з учнів 10 класу у Хмельницькому слідчому ізоляторі. На волі вона закінчила 9 класів, любила фізику та геометрію. Каже, вирішила скористатися наданою можливістю і здобути загальну середню освіту. В подальшому планує. Вернутися в сім'ю, в мене дітки є, і продовжити далі навчання. Я мрію стати психологом. Директорка Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука Алла Кігіщук розповідає, ліцей співпрацює із слідчим ізолятором з 2018 року. До цього освітні послуги установі надавала змінна школа номер 2, де було вечірнє відділення, яке після реорганізації перенесли у ліцей. Була підписана угода між установою слідчий ізолятор і нашим навчальним закладом. В штат нашого закладу введено один клас, який функціонує на СІЗО, оплата праці педагогів здійснюється. Отже, на сьогодні 9 педагогів здійснюють навчання тих здобувачів освіти, які цього потребують, знаходячись під вартою. Додає, цього року сформувала 10-й клас, в якому викладають усі обов'язкові предмети. Їх на сьогоднішній день 17. От 17 предметів вони отримують навчання. Нема вилучені такі предмети, як технічна праця, як фізкультура, як захист України, а решта предметів всі вивчаються. Для учнів розробили спеціальний графік уроків, розповідає заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Це щось, можна сказати, середнє між очним і індивідуальним навчанням, коли вчитель з тих чи інших причин відвідує дитину на дому. Вчителі ліцею приходять сюди, проводять заняття, і в кінці навчання учні складають іспити і отримують атестати. Цьогоріч бажання навчатися виявили 10 осіб, розповідає старший інспектор відділу соціально-виховної служби Ігор Вазій. Каже, здобуття освіти є важливим процесом під час перебування в слідчому ізоляторі. Щоб вони не забували, що знання необхідності, якщо вони вийдуть з СІЗО, слідчого ізолятора, могли далі десь здобувати освіту. На даний час ці особи, які не мають повної загальної освіти. Минулого року у Хмельницькому слідчому ізоляторі 5 учнів отримали атестат про загальну середню освіту, додає інспектор. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.